Методистка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Світлана Довгань каже, що їхній колектив очікує на завершення утеплення закладу. Міжсезонний період було прохолодно в навчальних класах, прохолодно в робочих кабінетах. Ми дуже сподіваємося, що нарешті все зміниться і стане набагато комфортніше. Було 17-18 градусів. Дітки, які працюють у гуртках сидячи, звичайно, виконують якусь роботу таку сидячи за столами, дискомфорт, звичайно, для дітей. На утеплення Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва цьогоріч з міського бюджету взяли 10 мільйонів гривень, розповідає заступник директора закладу Ігор Доманіцький. За його словами, за ці кошти завершить термомодернізацію палацу творчості, яку розпочали у 2018 році. Робили оцю площадку, яка перед вами, утеплили. Утеплили фасади в палаці творчості за моєю спиною перший корпус, рядом другий корпус, повністю були замінені вікна. В цьому році вже утеплена фасадна стіна з боку вулиці Прибужської і починаємо утеплювати з двору. Утеплюють фасад палацу дві бригади, розповідає робочий бригадир однієї із них Василь Павликівський. Каже, в кожній по 5 робітників. Об'єму ми зробили за 2 неділі приблизно квадратів 250. Ну, там осталось нам небагато. Квадратів десь 1,5 тисячі. Сьогодні ми голки чіпляємо, обрізаємо откоси, підготовляємо до затяжки сіткою арміровочною. Чим саме утеплюєте? Скловата, сотка і баранник, під покраску баранник. Хмельницький палац творчості дітей та юнацтва – найбільший заклад позашкілля громади, в якому займається понад 2 тисячі дітей, каже заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. Важливо завершити термомодернізацію, тому що повномасштабне вторгнення перервало роботи і їх, якби не війна, ми б завершили раніше. Десь приблизно чверть від того обсягу, який витрачався на заклад, вдається зекономити внаслідок цих комплексних енергоефективних заходів. Власне, ми переконаємося тільки тоді, коли роботи будуть завершені і ми пройдемо перший опалювальний сезон. Окрім палацу творчості дітей та юнацтва, цьогоріч термомодернізуватимуть 6 закладів освіти, каже Михайло Кривак. На них з міського бюджету візьмуть 45 мільйонів гривень. Термомодернізацію будемо робити комплексно, це з утепленням горищ, стін, все-все-все, з заміною навіть в деяких випадках вікон і дверей. Цьогоріч робимо один заклад дошкільної освіти, це 47-й, робимо початкову школу номер 4 на Південному Заході, НВК-2 в Дубово, в центрі це НВО-5 та колегіум, на виставці 25-ту школу. За словами Михайла Кривака, завершити роботу з утеплення фасаду Палацу творчості дітей та юнацтва планують до початку опалювального сезону. Найбільші стіни задекорують. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.